Ситуація в галузі безпеки в Молдові завжди була дуже крихкою через 30-річний конфлікт у Придністров'ї. І Росія хоче повернути собі території всіх колишніх радянських республік. Таку думку висловив колишній міністр оборони Молдови Віталій Марінуца. Водночас, вважає він, неминучої військової загрози наразі немає. Russia wants to take Moldova. Так, Росія хоче захопити Молдову, а не тільки Придністров'я. Якщо ми повернемося назад у часі і подивимося на доктрину Примакова, розглянемо погляди Путіна та його адміністрації, то побачимо, що вони вважають колишні республіки СРСР історичними землями Росії. Виходячи з заяв російських високопосадовців, як політиків, так і військових, стає зрозуміло, що ми знаходимося під загрозою. Ми в їхніх військових планах. За словами політолога Дмитра Лєкарцева, у Кишиневі з тривогою сприйняли нещодавні заяви російських політиків щодо Молдови. Так, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив в інтерв'ю телеканалу «Аль-Арабія», що громадяни Молдови, цитата, «мають турбуватися про своє власне майбутнє, тому що їх затягують до НАТО». Британське видання «The Times» з посиланням на українських військових повідомило, що Москва розробила відповідні плани щодо захоплення Молдови. У нас на території Придністров'я знаходиться контингент 14-ї російської армії. І зараз, з урахуванням ситуації в Україні, ми всі перебуваємо у досить великій напрузі. І ви знаєте, перед нападом на Україну теж ніхто не вірив до останнього, хоч усі експерти про це говорили. Про Молдову ми навіть не знаємо, що думати. У будь-якому випадку ми точно розуміємо, що віри немає, і ми не хотіли б, але ми розуміємо, що це може бути найгірший сценарій. За словами Віталія Марінуци, Росія може створити проблеми не лише у Придністров'ї, а й у Гагаузії на півдні Молдови, а також на півночі країни, де мешкає проросійське налаштоване населення. Я не знаю, яким буде наступний крок Кремля. Я можу робити деякі припущення, коли мова заходить про раціонального гравця. Але Росія і раціональний гравець, від якого можна очікувати чого завгодно. Отже, якщо політико-економічні інструменти не принесуть успіху, Кремль може скористатися військовим інструментами для досягнення своїх політичних цілей у Молдові. Тому зараз ми у дуже складній ситуації. Колишній міністр оборони Молдови додає, на території Придністров'я є найбільший військовий склад у Східній Європі, який несе небезпеку не тільки для Молдови, але й для всього регіону. Це величезне підземне сховище, і в ньому понад 20 тисяч тонн боєприпасів, термін утримання яких минув. Останні 20 років ніхто, крім росіян, не мав доступу. Там не було ані міжнародних спостерігачів, ані молдовських, тому ми точно не знаємо, що там відбувається, як зберігаються ці боєприпаси та яку небезпеку він становить. На складі знаходиться вогнепальна зброя, якою можна озброїти війська Придністров'я та використовувати їх проти України або проти Республіки Молдова. Це викликало і викликає занепокоєння. Якщо Російська Федерація вирішить завдати удару по цьому регіону або використовувати Придністров'я у своїх військових планах, вона скористається цим складом. Колишній міністр оборони додає, що Сполучені Штати є основним партнером у зміцненні безпеки Молдови. І якщо військові плани Росії поширюються і на Молдову, то Кишинів матиме підтримку при найгіршому розвитку ситуації. Олександр Яневський, Голос Америки.